відкритий чемпіонат України з веслування на ергометрах відбувся у Миколаєві. Змагання на концептах – перший етап відбору до збірної України з академічного веслування. Виступали серед найсильніших і херсонські спортсмени. 109 академістів з Херсонської, Миколаївської, Київської, Дніпропетровської, Запорізької та Вінницької областей зібрались у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. За результатами змагань формується склад збірної України. Щоб потрапити до її складу, необхідно виконати нормативи, затверджені федерацією. Тут всі наші сильніші херсонські спортсмени, які претендують на основні екіпажі. Це і Михайлов наш, будемо говорити, вічно перспективний, Богоявленський. Дуже багато ребят, які претендують, і я сподіваюся, що їх результати дадуть можливість закріпитися і потрапити на дальнішу підготовку. Тренажер «Концепт-2» досить популярний за кордоном, але маловідомий українцям. Потроху він починає посідати почесне місце у спортивних залах, куди потрапив із професійного спорту. Його визнано одним із найкращих кардіотренажерів. Він повністю імітує веслування на воді та безпечно і ефективно тренує всі групи м'язів. Концепт включают в такие соревнования, знаменитые по всему миру, как кроссфит. То есть здесь и выносливость, это и бег, и сила, это штанга. Ну и, конечно, без техники тоже никуда ты не денешься. То есть надо иметь какие-то азы в этом. То есть вот к нам на базу, на Херсонскую ШВСМ, приезжают легкоатлеты, которые участвуют в кроссфите. И просят у нас как бы помочь им в техническом плане, чтобы выглядеть более достойно на концепте. Ну а если ты владеешь азами гребли, то у тебя и время будет лучше. Этот тренажер придумал англичанин для занятия на подводной лодке. То есть он компактный, на подводной лодке потолки низкие, ты сел, у тебя работают все группы мышц, все системы задействованы. И очень-очень популярен во всем мире сейчас. Сегодня я женский тренер в Херсоне, будет выступать Катя Дученко, мастер спорта Украины, неоднократная чемпионка Украины, участница чемпионатов мира, чемпионатов Европы. Катерина Дученко, яку сьогодні підтримує її тренер Андрій Олефіренко, минулоріч стала переможницею змагань на концептах. Сьогодні Катерина виступила з результатом 22 хвилини, 18 та 9 сотих секунди та посіла 7 місце. На дорослому чемпіонаті дві дистанції – 6 тисяч і 2 тисячі метрів. На довгій дистанції важливою є витривалість, на короткій – сила. Жінки змагаються тільки на 6 тисячах метрів. Переможця серед чоловіків визначають по сумі змагань за 2 дні. У кожного спортсмена є своя коронна дистанція. Херсонець Артем Верестюк – багатократний переможець світових змагань, учасник Олімпійських ігор 2016 року. На чемпіонаті в Миколаєві по сумі двох змагань посів 11 місце. Хотелось бы еще 3 секунды скинуть, чтобы выйти на прошлогодний результат. Но в прошлом году было сделано больше работы, больше объема, поэтому результат был чуть-чуть лучше. Так я доволен. Завтра еще 2 километра. Будем завтра выкладываться на полную катушку. Олена Буряк з Миколаєва. Її називають однією з найсильніших веслувальниць на тренажерах «Концепт-2». Нещодавно Олена встановила новий світовий рекорд прямо під час тренування. Спортсменка вже показувала рекордний час на змаганнях Чемпіонату Європи у 2015 році. Тоді дистанцію 2000 метрів вона подолала за 6 хвилин 25 секунд. До цього рекорд тримався 8 років. На Чемпіонаті України з веслування на ергометрах Олена вибрала перемогу. Третє місце посіла Дарина Верхогляд, спортсменка з Херсона, яка виступає за Київ.
Дарина і Олена входили у склад парної четвірки жінок, які представляли Україну на Олімпійських іграх в Ріо у 2016 році. Тоді жіноча команда, серед яких ще спортсменка з Дніпра Анастасія Каженкова та ще одна херсонка Євгенія Німченко, посіли четверте місце у фіналі. На змаганнях в Миколаєві Анастасія вибрала срібло, Євгенія на шостому місці. Серед академістів є такі спортсмени, які показують добрі результати на концептах, а на воді не вистачає техніки. Тому специфіка підготовки до змагань трохи відрізняється. Спортсмени, які показують хорошу спеціальну фізичну підготовку, то, що ми зараз бачимо, це определення спеціальної фізичної підготовки. Спеціальної, та, яка потрібна в греблі. Вот. І в світі є статистика, звісно, що хто спеціально готов хорошо і показує високий результат по спеціальній фізичній підготовці, тот і показує хороші результати в гонках, в лодках. Ну, це просто, ну, це закон. На примірі, там, двойка парна хорватська, вони рекордсмени міра, олімпійські чемпіони, чемпіони міра, багато разів, так вони крутять вот этот концепт на дистанції. Такі результати, фантастику показують. Тому у них ніхто не може виграти і на воді. Пока что наши тренеры, пока что, мне так кажется, не все тренеры понимают это и не обращают большого внимания вот на вот эту специальную физическую подготовку. Серед чоловіків кращим показав себе Іван Давгодько. Результат – 19 хвилин, 5 секунд, з яким він пройшов 6 кілометрів, та 5 хвилин, 53 секунди та 9 сотих на короткій дистанції зробили його недосяжним для інших учасників. Іван Довгодько – чемпіон Європи і світу 2014 року, учасник 31-х Олімпійських ігор, рекордсмен світу в складі парної четвірки. Іван готується і надалі підкорювати світові вершини. Мне в первую очередь хочется себя развить, стать сильнее относительно себя. Потому что команда собирается из личностных результатов. Если каждый станет сильнее, команда тоже станет сильнее. Так что в первую очередь я бы хотел бы над собой поработать. Как можно найти, может, какие-то методики, практики, чтобы вырасти. Допустим, даже преодолеть этот порог 19.05-04. Я считаю, что надо преодолевать, как для меня, надо преодолевать 19 минут. Показывать выше результат. Это первый старт у меня, удавшийся первый старт. У меня были контрольные, не очень удавшиеся. Вот, это первый такой результат, который я доказал. Ну, показал, как бы, что и было. В прошлом году я так же самое крутил и позапрошлом. Стабильно. Ну, это у нас как первый этап отбора здесь, можно так сказать. Просмотреть людей, которые могут что показывать, какие-то цифры крутить на данный этап, на данный период подготовки. В дальнейшем они дальше рассматриваются на подготовку, на комплектацию, на отбор. Федерація академічного веслування вже близько 10 років вирішує питання створення державної бази – Центру олімпійської підготовки для водно-веслувальних видів спорту. Ще в радянські часи осінньо-весняний період підготовка веслувальників проходила у Цюрюпинську. І зараз до сучасних олешек прикута увага саме через відповідні закриті акваторії, на яких зручно проводити підготовку. На сьогоднішній день уже очень много вопросов организационных решено в плане выделения территории земли, подготовлена предпроектная документация. Все это идет, ну, все это организовано через Министерство молодежи и спорта. На сегодняшний день перспектива есть строительство такого государственного центра олимпийской подготовки. Кроме гребцов, там планируется еще плавательный бассейн для наших пловцов, значит, теннисные корты. Возможность там очень большая. Это хорошая зона, скажем, экологически чистая. И, в общем-то, коммуникации все, транспорт, все это
подходят недалеко от аэропорта. В нашей стране, к сожалению, нет ни одного центра такого для грибцов, который бы соответствовал нынешним требованиям современным. Сюда включается как сама спортивная составляющая, тренировочная база, так и, естественно, социальные все вопросы. Это питание, проживание, питание, восстановительные все процедуры и так далее. Я думаю, что с наличием такого центра у нас много видов спорта получат толчок для развития. В том числе и традиционно наши херсонские грибцы, которые выступают, имеют большие традиции как в академической гребле, так и в гребле на байдарках и каноэ. Такие программы или, скажем, такие, они требуют больших финансовых средств. Но на сегодняшний день министерство активно подключилось. Я думаю, что, по крайней мере, лет через 5, может, чуть больше, но все-таки увидим плоды этого труда. Під час змагань на концептах було проведено конференцію, ініційовано президентом ФАВО Володимиром Власенком. Під час зустрічі тренерів, президентів регіональних федерацій, очільника водного спорту було відправлено у відставку та призначено виконувача обов'язків президента ФАВО Ігоря Гарагулю.